Доброго дня! Я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Починаємо з вами з фундаментальних основ фінансового менеджменту, а саме бухгалтерський облік. Основи бухгалтерського обліку для фінансового менеджменту – це як таблиця множення в математиці. Потрібно набратися сил і вивчити. Але для забезпечення спілкування і розуміння між підприємцем і головним бухгалтером, власнику бізнесу достатньо знати про бухгалтерський облік наступні три тези. По-перше, треба розуміти, що таке сутність подвійного запису взагалі. По-друге, розуміти принцип обліку, що доходи не повинні бути завищені, а витрати не повинні бути занижені. І третє – це правило визнання доходів та витрат. Отже, починаємо з тези про використання принципу подвійного запису. Я наведу такий побутовий приклад. Наприклад, ви отримали зарплату $1000. І цього ж дня у батьків ви зайняли ще $1500, наприклад, ви їдете у відпустку. Але ввечері ви самі дали власному сусіду $250 в борг. На побутовому рівні ми, як усі люди, з однієї сторони бачимо гроші, ми їх можемо помацати. Причому ми ще пам'ятаємо рух цих коштів. Да? Ми розуміємо, що у нас за фактом залишилося тільки $2250, тому що ми вже $250 дали сусіду. Тобто ми ще пам'ятаємо або десь записуємо, кому ми винні гроші і хто винен нам. Якщо таких операцій, наприклад, там десяток, то нашого розуму і нашої пам'яті вистачить, щоб це все запам'ятати. Але якщо, наприклад, операцій вже є 1000, то ми вже можемо десь щось упустити. Тому для того, щоб цього не трапилось, всю інформацію треба десь і якось фіксувати. Причому треба фіксувати і те, що ви бачите або можете помацати. В нашому прикладі це є гроші. А також треба фіксувати і те, що ви тримаєте в умі. Тобто, кому ви винні, хто винен вам. В бухгалтерському обліку будь-яка операція фіксується із зазначенням одночасно двох фактів. Що це і чи є це. Вираз «що це» він називається в бухгалтерському обліку актив. І в більшості випадків це щось видиме і матеріальне. А вираз «чи є це» називається пасивом. Його по факту не можна побачити, тому що це річ нематеріальна. У побуті пасиви, які у бухгалтерському обліку, ми в основному пам'ятаємо в умі. В нашому випадку це хто кому винен гроші. Пасив ще поділяється на дві частини. Перша частина називається капітал, вона засвідчує, що це ваше. І друга частина – це зобов'язання, тобто чуже. Відповідно, бухгалтерський облік через формат цифр відповідає одночасно на ці два запитання – що це та чи є це. Ви бачите таблицю на слайді. В цьому і полягає сутність подвійного запису. Сума активів завжди дорівнює суми пасивів, оскільки будь-які активи завжди комусь належать. Для того, щоб зрозуміти принцип подвійного запису, я пропоную виклати наш приклад із життя, про який я казав раніше, в формат бухгалтерського обліку. Як це б виглядало? Детальні приклади на рівні цифр, вони вже знаходяться в матеріалах, які додаються до цієї лекції. Принцип подвійного запису завжди дає можливість зафіксувати операцію, як я казав, з двох частин, вказати, що це і чи є це. І тоді у вас ніколи не буде ситуації, що у вас щось є, а ви не пам'ятаєте або не знаєте, чи є це. Далі, зміна залишків в балансі відбувається за допомогою бухгалтерських проведень. Це є на 100% сферою компетенції бухгалтерів. Тому власнику бізнесу будь-якого
головне розуміти не стільки, що таке бухгалтерські проведення. Йому головне розуміти результат цих бухгалтерських дій. А таке розуміння виражається у вмінні читати фінансову звітність та робити відповідні висновки. Про це ми будемо говорити трохи далі. Далі, принцип: доходи не повинні бути завищені, а витрати не повинні бути занижені. Кожен підприємець має бути впевнений у достовірності інформації, яку він отримує для ухвалення рішень. Бухгалтерський облік повинен забезпечувати достовірність таких даних, і це є сферою компетенції головного бухгалтера. Усі правила ведення бухгалтерського обліку фіксуються в такому документі, який називається «Облікова політика підприємства». Його облікову політику створює і затверджує наказом по банку головний бухгалтер. На практиці бажано, щоб облікова політика була ще погоджена з незалежним зовнішнім аудитором. Цей документ є, в якомусь сенсі, внутрішньою конституцією для будь-якого бухгалтера. Отже, що треба знати про принцип: доходи не повинні бути завищені, а витрати не повинні бути занижені? Про що це і для чого це? Майбутні грошові потоки будь-якої компанії, на які розраховують акціонери, можна оцінити на основі такого показника, як прибуток. Це у спрощеному прикладі. Тому можна сказати, що прибуток компанії, тобто її сума, це є мірило вартості компанії. Чим більше прибуток, тим дорожча компанія. У світі, як правило, неприйнятна ситуація, коли прибуток навмисно занижують, щоб обдурити державу і не сплачувати податки. Тому я цей випадок теж не розглядаю. Фактичний прибуток має бути завжди справжній, інакше це можна бути розцінено як шахрайство, тому що завищений за допомогою маніпуляцій у бухгалтерському обліку фактичний прибуток – це є завищена вартість компанії. Основна мета цього принципу, тобто, що доходи не повинні бути завищені, а витрати не повинні бути занижені, гарантувати власнику бізнесу, що його компанія має справжній фінансовий результат, тобто прибуток, і як наслідок має справедливу або чесну вартість. Далі цей принцип вже деталізується через багато стандартів бухгалтерського обліку і описується в обліковій політиці підприємства. Більш детальне описання про цей принцип читайте в матеріалах, які додаються до цього відео. Третій пункт – правило визнання доходів та витрат. Доходи та витрати визнаються за фактом їх виникнення і саме того місяця, коли вони виникли, а не коли за доходами компанією були отримані гроші або коли витрати були оплачені. Даний спосіб називається облік доходів та витрат за методом нарахування. Це дуже принципова річ. Існує ще другий метод визнання доходів та витрат. Це касовий метод, коли доходи та витрати визнаються в бухгалтерському обліку тільки в момент їх оплати. Цей метод використовується лише для кількох видів доходів та витрат. Наприклад, не можна нарахувати або визнати як дохід пеню, яку ви поки що не отримали, навіть якщо ваш контрагент зобов'язався її заплатити. Ви не можете визнати доходи та збільшити ваш прибуток, поки не отримали грошей. Тобто, виключно в день надходження грошей вам на рахунок ви можете визнати доходи і ні днем раніше. Практично усі доходи та витрати враховуються лише за методом нарахування і не залежать від дати їх оплати грошима. Внаслідок цього прибуток від операційної діяльності, тобто основної діяльності, за будь-який період, він ніколи не буде дорівнювати зміни залишку коштів. Це є принципова річ, яку треба розуміти, тому що багато бізнесменів сприймають суму прибутку саме як суму приросту коштів. А це не так. У довгостроковому періоді, якщо використовувати певний набір припущень,
Можна при оцінці бізнесу розглядати прибуток компанії як основний, але не єдиний елемент чистого грошового потоку, але не більше. У житті на горизонті від 1 до 3 років, а тим більше, якщо рік розглядати ще й по місяцях, у компанії за наявності прибутку може бути одночасно і зменшення залишків, і при цьому збільшення коштів на рахунку, і навпаки, збільшення залишків грошей зовсім не означає, що компанія є прибутковою. Опис та розуміння цього буде в блоці «Фінансова звітність». В матеріалах, що додаються, розглядається кілька прикладів, які показують суть методу нарахування. Також в матеріалах додатково розкривається тема кар'єрного плану для студентів. Дякую за увагу. Дивіться далі наступний розділ «Звітність».